Хоча пані зима до нас трохи запізнилась, та все ж прийшла. Станом на сьогодні дороги вкриті ожеледицею і, як наслідок, чи не щодня ЗМІ повідомляють про ДТП. Аби застерегти себе від надзвичайних ситуацій, необхідно насамперед розуміти важливість сезонної заміни шин. Це радять робити, коли середньодобова температура падає до плюс 7 градусів, адже літня гума при такій температурі починає замерзати та втрачає свої щепні властивості. Це є валютне правило для усіх учасників дорожнього руху. Адже через те, що на автомобілі можуть бути незамінені шини, погіршується дуже сильно щеплення з дорогою, збільшується гальмівний шлях, погіршується можливість маневрування автомобілем, тому це є надзвичайно важливим. Так само, як і перевірка акумулятора і всіх інших систем автомобілі у передзимовий період. Також речник патрульної поліції розповів, яких основних правил необхідно дотримуватись водіям в зимовий період на дорозі. В першу чергу це, звісно, правила дорожнього руху, а інше – це вже одна особисте переконання водія – це і врахування дорожньої обстановки, і врахування погодних умов, і вмикання ближнього світла фар і протитуманних фар та ходових вогнів. Звісно, у зимовий період треба заздалегідь починати пригальмовувати, особливу увагу приділяти, якщо йдеться про місто, то пішохідним переходам, великим перехрестям, місцям зупинки громадського транспорту, місцям скупчень транспортних засобів, стоянок, парковок. Звісно, у період коронавірусу це зараз нема таких актуальних об'єктів скупчення транспортних засобів, як школи і так далі, і тому подібне, освітні заклади, але все ж таки маркети, лікарні та інші місця, де туди багато з'їжджаються, скупчуються автомобілі, звісно, треба брати до уваги перед тим, як тренувати, і бажано завжди прораховувати і планувати заздалегідь свій маршрут поїздки. Звісно, за можливості утримуватися від далеких поїздок у погані складні умови на дорогах. Мукачівські ж водії, як виявилось, добре усвідомлюють необхідність заміни гуми на зимову. Кажуть, перевзуватись потрібно ще восени або на початку зими. Перед морозами, щоб не було аварій. Як на лежах будете потім. Скользько хочу. Та літня резина, в таку погоду вона не годиться взагалі. Тут зима. Треба перевзуватися, якийсь закон є. Розумієш, не можна на літній взимку кататися, тому що проблема буде. Яка проблема? Аварії, то все. Якщо зимні резини не обуєш, то велика проблема. Не можна виїжджати з дому. Положено перевзувати ще на початку зими, точніше, до грудня, бажано у жовтні, коли падає температурний режим. Як мінімум, ми маємо турбуватися про своє життя, не буду казати тільки за майно, але і мимо проходящих людей, це обов'язковий момент. Обов'язково. Чому? Тому що скользко та всякі ДТП можуть бути, а на літню не затормозиш. Стосовно штрафів за несезонну резину, їх не передбачено, каже Ернест Завадський. Проте на плечі водія лягає чимала відповідальність. Окремий штраф за неперевзуту автівку, скажімо так, не передбачений, але це відповідальність кожного водія особисто, тому що кожен досвідчений водій, і цьому вчать навіть у автошколі, і наголошують патрульні поліцейські у передзимовий період або у період порушення умов, що це особиста відповідальність водія, і нерідко саме такі шини з низьким зношеним протектором стоїть причиною дорожньо-транспортних пригод, часто з потерпілими і загиблими. Тож змінюйте вчасну резину та дотримуйтесь правил дорожнього руху, з думкою про себе та всіх навколо.